Сервус! Мене звати Юля. Я викладач німецької мови в навчальному центрі «Поліглот». Одного разу я приїхала в гості до чудової австрійської сім'ї. Я дуже добре розуміла німецьку мову і навіть не могла собі уявити, що не буду розуміти австрійців. Причина крилася в тому, що вони використовували діалектні слова. І тоді я зрозуміла, що мені потрібен перекладач. Але ми знайшли вихід. Друзі цієї сім'ї подарували мені словник австрійської мови. Австрійці надзвичайно гордяться тим, що вони мають свою власну мову. Хочу поділитися з вами різницею у наступних словах. Das Brötchen – булочка, Semmel. Die Kartoffeln – картопля, Erdäpfel. Der Polizist – поліцейський, Kiba. Das Baby – маленька дитинка, Putzel. Das Kissen – подушка, Polster. Перелік австрійських слів можете знайти у посиланні під відео. Сервус! На сьогодні це все, друзі. Хочете знати іноземну мову? Записуйтесь на курси в навчальний центр «Поліглот».